Після поділу у липні облгазів на дві структури – ту, що транспортує газ, і ту, яка постачає блакитне паливо – комісія з регулювання енергетики змінила і алгоритм розподілу коштів. Якщо раніше такий розподіл відбувався за певною пропорцією, то тепер газопостачальні та газорозподільні підприємства не утримують належного їм тарифного виторгу. Цей липень місяць ці кошти акумулювалися в Ощадбанку і в кінці липня, 31 числа, ці кошти були перераховані на постачальнику природного газу НАК «Нафтогаз України». Ні ПАТ «Хмельницьгаз», ні ТОВ «Хмельницьгазбуд» не отримало коштів для своєї діяльності. Тобто ми не отримали тієї частки, яку ми мали би отримувати, а саме «Хмельницьгаз» – це за послуги по транспортуванню, а «Хмельницьгазбуд» – це за послуги по постачанню. Без копійки залишилося і товариство «Хмельницьгаз» «Збут». Сьогодні на його рахунках заблоковано майже 18 мільйонів гривень. Кошти, які вже поступають це з 1 серпня, також акумулюються на рахунках зі спеціальним режимом використання в Ощадбанку. У нас виникла така ситуація, що всі кошти, які у нас були в виді статутного фонду, ми були вимушені потратити на поповнення електронного рахунку ПДВ. І на сьогоднішній момент у нас вкрай важка ситуація. Як наслідок, газівники не мають чим платити зарплату, податки і обов'язкові внески до бюджетів. Аби зекономити, керівництво «Хмельницьгазу» вже вирішило перейти з 1 жовтня на 4-денний робочий тиждень. Щоправда, побоюються втратити через це спеціалістів. У такій ситуації постає і питання про вчасний початок опалювального сезону в краї. Адже для цього ще потрібно замінити та капітально відремонтувати 37 кілометрів газопроводів, провести модернізацію ряду об'єктів, оновити обладнання. За приблизними підрахунками на це потрібно щонайменше 18 мільйонів гривень. У теперішньому фінансовому колапсі газівники краю звинувачують владу. Зокрема, вважають, що криза у газовому секторі створена штучно через незаконні рішення Комісії з регулювання енергетики. А ще впевнені, вихід із ситуації є. Необхідно встановити, скажімо, алгоритми розподілу згідно нормативних документів, які б забезпечили діяльність що одного підприємства, а також що іншого підприємства. Тобто до липня місяця алгоритми були встановлені так, що кожен учасник газового ринку отримував свою частку. Тобто якщо там НАК, наприклад, отримував 85% від тарифу, ПАТ «Хмельницьгаз» отримував 6% від тарифу, постачальне підприємство, ну раніше це було ПАТ, зараз це окремо, там 3%. Газівники області наразі намагаються достукатися до керівництва держави і краю, аби уникнути енергетичного колапсу. Проте поки що жодних обнадійливих результатів так і не досягли. А тому цілком можливо, що майже 400 тисяч споживачів блакитного палива можуть залишитися без газопостачання. Анна Михайловська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.